геноцид на Бородянщині. На хутір Михайлівський звозять відходи. Доняток вплав. У Бучі дощем залило ринок. Екстрим навколішки. На Одеській площі у Києві жінка переповзала дорогу. Про це не тільки далі у випуску. Для вас працюю я, Анна Колівошко. Вітаю. В Україну в рамках нової поставки за програмою глобальної ініціативи COVAX доставили 117 тисяч доз вакцини американо-німецького виробництва компанії Pfizer-BioNTech від коронавірусу. Про це повідомляє представництво дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Зокрема, загалом протягом цього і на початку наступного тижня в Україну надійде 473 тисячі 850 доз вакцини Pfizer безоплатно у рамках COVAX. У Броварах та біля церкви з'являться центри масової вакцинації. Про це повідомив очільник Київської облдержадміністрації Василь Володін. У них зможуть отримати щеплення громадяни, які записалися до листа очікування вакцинації проти COVID-19 в додатку чи через сайт «Дія» або через контакт-центр Міністерства охорони здоров'я. Щеплення робитимуть тільки для тих людей, кого на вакцинацію попередньо запросили телефонним дзвінком. Пріоритет – людям похилого віку. Центри масової вакцинації працювати навіть у вихідні дні. За ініціативи голови держави, в Чорнобильській зоні відчуження створять нову систему розбудови та подальшого розвитку території. На 11-му форумі «Україна-30» президент Володимир Зеленський розповів про план розвитку Чорнобиля. Програма розрахована на 3 роки. За цей час регіон має отримати нове життя. Він має стати потужним магнітом для туризму, як з України, так і з усього світу. А зона відчуження має стати зоною відродження. Завдяки продажу деревини через електронні аукціони державні лісгосподарства у першому кварталі 2021 року додатково отримали 1 мільярд гривень. До кінця ж наступного року ця сума зросте щонайменше до 6 мільярдів гривень. Про це заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський під час всеукраїнського форуму «Україна-30. Екологія». Також Абрамовський анонсував масштабну інвентаризацію українських лісів. Ми розробили такий ключовий документ, як стратегія управління українськими лісами до 2035 року, яка предполагає декілька аспектів. Перший з цих аспектів – це прозорість, зрозумілість та сталість використання природних лісових ресурсів. Найбільшого багатства України наряду з надрами і іншими багатствами нашої країни. Ми хочемо донести, що все, що ми будемо використовувати в господарських целях, буде абсолютно зрозуміло, буде чітко впорядковано, буде прогнозовано на довгі роки для того, щоб зберегти природні ресурси в частині лісу. Не пройти, не проїхати, а сморід виїдає очі. Екоцид на Бородянщині. На хутір Михайлівський звозять відходи, а саме послід та подрібнені туші курей. На площі близько 2 гектарів побічні продукти тваринного походження лежать просто неба. Ситуація ускладнюється і тим, що поряд розташовані будинки місцевих мешканців. На це звернув увагу і голова Бучанської районної державної адміністрації Микола Ляшенко. Розкажуть більше наші журналісти. Катастрофа. Іншими словами, цю ситуацію не назвеш. Маємо ще одну бомбу уповільненої дії. Бородянщина. Хутір Михайлівський. Днями саме таким вступом розпочав свій пост у соціальних мережах голова Бучанської районної державної адміністрації Микола Ляшенко. До посадовця звернулися налякані мешканці, які занепокоєні екологічним лихом на Бородянщині. На поля, що перебувають в оренді, вантажними машинами звозять відходи з пташиним послідом та рештками курей. Роман Шнуренко один з перших забив на сполох та звернувся до голови Бучанської райдержадміністрації. А той у свою чергу негайно скликав комісію. Тож разом з Романом прямуємо до місця екологічного лиха. Оце все добро вивіз агропроммаш, і вони стверджують, що це є добрива. Натомість, вибачте, ви самі тут знаходитесь, бачите, що це не добрива. Це відходи від виробництва. Хто буде відповідати за забруднення землі, за забруднення довкілля, бо ви чуєте, який запах, це все перенасичення аміаком, за забруднення ґрунтових вод, поверхневих, і ми ж розуміємо з вами, що це сьогодні воно в поверхневих водах, завтра воно піде глибше. Роман Шнуренко розповідає, що це далеко не перший випадок на Бородянщині. Минулого року з цього приводу навіть відкрили кримінальне провадження. Та, за словами Романа, воно так і залишилося на папері.
яке втиху бородянська прокуратура завалила. Майже три роки це все беззаконня продовжується. Ми вам покажемо ще локації, де в тому році це все діло лежало. Там зараз випалена земля, нічого не росте. Там було в 2-3 рази більше навезено, тому що це все возиться ще з весни. Возиться воно цілий сезон, весна, літо, осінь. Потім осінню вони просто завозять бульдозери, це все діло розгортають по полях, знищують землі. Це порушення земельного кодексу України. Будинок Леоніда Михайліченка знаходиться трохи більше, ніж у 100 метрах від звалища. Чоловік каже, що сморід, від якого випікає очі, та навала мух та воронів, робить його життя нестерпним. І як тільки привезли, то одразу ворон стая ціла прилітає, і тут вони клюють, що на полі вони вигружали. Там, что здесь вороны здесь обитают конкретно. Был свежий воздух, все. Сейчас этот воздух уже споганили до такой степени, что уже воняют, и мух столько, что уже спасу нет от этих мух. Вот. Мало того, что здесь, как я считаю, чистое экологическое место, чистая зона, тишина, покой, то цю тишину вирішили просто уничтожити. Леонід Михайліченко розповідає, що раніше на цьому місці був літній табір площею майже 17 гектарів. Чоловік занепокоєний, що всю цю територію в перспективі можуть засипати різноманітними відходами. Кожен день привозять машини по 2, по 3, по 4, я не слідив точно, но привозять кожен божий день машини, от це от дерьмо і висипають. Потім приходить трактор, розгрібає это все, все это, и опять они потом опять же завозят это дальше. Я так думаю, что решили засыпать эту, весь этот участок вот этим вот дерьмом. Тож разом з Романом Шнуренком прямуємо до Бородянської селищної ради. Насамперед йдемо до її голови Олександра Сахарука, але на робочому місці той відсутній. Бачите, приймальна. Ось селищний голова Сахарук Олександр Васильович, бачите, а дома нема нікого. Робочий час, у нас зараз 12 година 35 хвилин. Ось керуючий справами виконкому Самсонова Юлія Миколаївна. Також, бачите, дома нема нікого. Згодом шукаємо депутата Павла Остапченка, який очолює земельну комісію. Номер телефону не дають, а направляють до головного спеціаліста загального сектору, щоб та зателефонувала посадовцю. А, ви в Києві, так? Да? Ну, тоді вибачайте. Тим часом голова Бучанської районної державної адміністрації Микола Ляшенко зібрав робочу нараду, на якій вирішили зробити забори проби ґрунту, води та повітря на ураженій відходами місцині. Зобов'язали товариство «Агропроммаш» надати документи, що усе звезене є дійсно добривом. А керівництво Бородянської селищної ради запропоновано провести низку заходів щодо ліквідації звалищ тваринного походження. Юлія Власенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Міський голова Києва Віталій Кличко планує найближчим часом презентувати новий сміттєпереробний завод, який є екологічно безпечним. За словами мера, це буде альтернативою нинішніх сміттєвих полігонів, адже лише столиця виробляє понад 1 мільйон тонн сміття на рік. Також столичний голова розповів, що зараз його команда робить все заради того, аби існуючі нині полігони були безпечними. Надвечір кілька хвилин дощу перетворили ринок у Бучі на пляжну зону біля річки. Чому так сталося та як продавці реагують на застій води між ядками, дізнавалася Аріна Швець. Ось так вимушені були працювати торгівці після проливного літнього дощу. Пані Раїса коментує ситуацію так. Дуже багато води, так що кажіть кому-небудь, щоб тут все робили, бо люди не заходять, на байдарках плавають. Для того, щоб врятувати принаймні якийсь товар, люди використовують додатковий інвентар. Оце ми накриваємо такою пленкою весь товар, під якою трудніка гибне, тому що пленка тяжка. І мокра. Утім, відчутних збитків уникнути не вдалося. Пані Раїса скаржиться, що тепер замість торгівлі доводиться рятувати товар. Тепер перебираємо все на світі, особливо полуницю. Вона ж води не любить, так дощі її заливають. Це вона, бачите, яка портиться, і ми зразу перебираємо. Це убитки. Убитки, просто убитки. Хто буде возміщати? Так, ситуація трапляється тут не вперше. Чому вода застоюється на ринку, продавці пояснюють так. А чому? Бо немає стоків. Чому? Те, що товар намокає, це ще півбіди. Навіть на збережену продукцію люди не збираються сходитись через наслідки негоди. Адже діставатись до яток тепер доводиться через водні перешкоди. Немає людей, бо люди бояться йти на ринок.
Сміливці, які вирішили завітати на базар, відчувають чималий дискомфорт. Продавці намагаються зарадити, як можуть. Людям кульочки давали на ноги, щоб прийшли, бо не могли прийти. Сьогодні босі люди? Так. На ноги кульочки надівали їм. Однак не в усіх ситуація однакова. Ось ця крамниця, що лише за кілька метрів від яток, підготувалась до незручностей. Все накрито, подуне нас, все чудово. На ринку, може, там і плавають. А у нас тут, в принципі, нормально. Наразі ринок вільний від води. Однак відправилась вона на найкраще місце. Туди потекло все на железну дорогу. На залізницю. Труднощі зі стоком води супроводжують бучанський ринок не один рік. Тож місцеві сподіваються, що міська влада все ж зверне увагу на цю проблему. Аріна Швець, Андрій Каншин, інформаційна агенція «Погляд». Селищний голова Коцюбинського отримує більше коштів, ніж мер міста Мільйонника. Представник партії «Слуги народу» Сергій Даніш отримав за минулий рік майже 405 тисяч гривень. Про це йдеться в його декларації за 2020 рік. Це в середньому майже 34 тисячі гривень в місяць. Для порівняння, цього року на кілька тисяч менше отримав мер Львова Андрій Садовий. Хоча бюджет Львова значно більший, ніж бюджет селища Коцюбинське. Громадська активістка та жителька селища Ірина Федорів зазначає, таким чином громада зі своїх податків годує команду Сергія Даніша. Ми не маємо достатньо коштів для розвитку медицини, для розвитку освіти. Ми не робимо якихось важливих для громади проєктів, аби залучити інвестиції, щоб бюджет наш виростав. Люди працюють в Києві, залишають свої податки і гроші в Києві. По суті, ми не спроможна громада. Поліція затримала чоловіка, який почав стріляти по людях. У селі Паришків Броварського району 32-річний місцевий житель роздратувався через гавкіт собаки. В результаті між ним та односельцем виникла сварка, яка згодом переросла в бійку. Чоловік вирушив додому, взяв зброю та повернувся. Зломисник здійснив постріли у бік двох осіб. Ще одній людині наніс удари руків'ям по голові. Постраждали чоловік та жінка. На місце події негайно прибули патрульні та слідчо-оперативна група. Чоловіка з пораненням грудної клітини та жінку з ушкодженням стегна доправлено до медичного закладу. Хулігану загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Наразі досудове розслідування триває. Ще оперативніше і якісніше. Криміналісти Київської області отримали нову пересувну криміналістичну лабораторію. Вона укомплектована сучасним криміналістичним валізами, спеціальним обладнанням та освітлювальними приладами. Це дозволить якомога швидше виявляти сліди злочинів. Крім того, лабораторія оснащена сучасними засобами пошуку та вилучення слідів балістичного походження чи вибуху, що перебувають на значній глибині в ґрунті, водному чи іншому середовищі. Завдяки даному обладнанню спеціалісти-криміналісти можуть реалізувати всі свої вміння та навики з виявлення, пошуку та фіксації латентних слідів дактилоскопічного, трасологічного, балістичного чи одорологічного походження, які в подальшому ляжуть в основу розкриття найрезонансніших злочинів. Екстрим навколішки. На Одеській площі у Києві жінка перервала ожвавлений рух транспорту своїми неадекватними діями. Вона порушувала правила дорожнього руху, коли намагалася переповзти автомагістраль на 4 кінцівках. Спочатку жінка перейшла 4 смуги дороги з великими пакетами, а перед огорожею зупинилася та стала на коліна, щоб пролізти під нею. Бешкетниці вдалося подолати обмежувальний паркан. Потім вона випросталася, поправила одяг, взяла в руки пакети і перейшла наступні 4 смуги. Водії зупинялися, щоб звільнити шлях порушниці. Це була вся інформація на сьогодні. Слідкуйте за свіжими новинами «Погляду» також на наших сторінках у Фейсбуці та Ютуб-каналі. Побачимося в ефірах нашого телеканалу. Бережіть себе!